Єгипет таємно планував постачати Росії ракети. Про це пише The Washington Post з посиланням на таємні документи Пентагону. За даними видання, президент країни Абдель Фатах Ас-Сісі у лютому наказав виготовити до 40 тисяч ракет для таємної відправки до країни-агресорки. У злитих документах Сісі доручає чиновникам тримати у таємниці виробництво та відвантаження ракет, цитую, щоб уникнути проблем із Заходом. Згадується також постачання до Росії снарядів та пороху, але за документи вони мали пройти як снаряди для єгипетської армії. У коментарі The Washington Post анонімний представник уряду США заявив, що жодних доказів, що такі поставки були, немає. Своєю чергою один із єгипетських дипломатів в інтерв'ю журналістам сказав, що позиція Каїру щодо війни в Україні – не втручання, адже держава прагне зберігати дистанцію з обома сторонами конфлікту, хоч і підтримує статут ООН. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі. Так, да, доброї ночі. Ну, знаєте, напевно, невдячно буде питати про те, чи могло таке статися, чи не могло, але про наслідки, от мені видається, вже зараз можна поговорити. Чи це якось відіб'ється на Єгипті? Ну, прямих наслідків не буде. Тобто, якщо ви очікуєте, що будуть якісь реакції, буде відповідно, нота, чи більше того, американці здійснять якісь попереджувальні дії по відношенню єгипетського президента Сісі, то такого не буде. Але я думаю, що сам факт оприлюднення цих документів, він, звісно, і сам факт підготовки до можливої продажі, він, звісно, породить чимало дискусій всередині американського суспільства, всередині Конгресу, особливо коли буде розглядатися чергова порція допомоги Єгипту. А ми знаємо, що Єгипт залишається одною з ключових країн на Близькому Сході, який Сполучені Штати Америки надають військову допомогу. І от тоді, я думаю, що це питання повстане, і я думаю, що єгипетська влада переживе не одну годину неприємних таких собі новин. Але це з іншого боку може використовуватися тими самими Сполученими Штатами Америки для контролю або, скажімо, для того, щоб забезпечити більшу керованість того ж самого Єгипту. Ми розуміємо, що ситуація в відносинах між Єгиптом і Сполученими Штатами Америки не сама краща. Як ви знаєте, Сполучені Штати Америки не підтримали Сісі під час їхнього перевороту, тоді при Обамі вони виступили проти, і досі ці відносини залишаються доволі прохолодними. Ця історія, вона, звісно, підмочує репутацію Сісі, очевидно, особливо на погляду на те, що ця людина пробувала таємний спосіб таким вирішити російські проблеми. Ну, я читаю військових аналітиків, які аналізують, що це за ракети могли бути. От припускають, що це могли бути боєприпаси до градів. 40 тисяч снарядів – це, якщо це справді боєприпаси до градів, це 40 мільйонів доларів. І це на тлі, поправте мене, якщо це не так, Єгипет на рік отримує від Штатів 1,5 мільярда доларів допомоги. Вони відмовляються від російських літаків на користь F-15, які їм мають почати поставляти. Тобто вигода від співпраці з Америкою значно більша від Росії. Чи ми чогось не знаємо? Що Єгипет пов'язує з Росією? Бо якщо з Іраном це там ядерна програма, то що у Єгипта, ну крім туристів? Ні, ну і ще зерно, ви не забувайте. Зерно – це дуже важливий чинник. Росія використовує зерно для тиску на Єгипет. А як ви пам'ятаєте, 10-11 рік, коли і в Росії, і в Україні був неврожай, і це призвело до серйозного підвищення цін на зерно і, відповідно, на хліб, і що призвело, врешті-решт, до Єгипетської революції. Тому єгипетські генерали дмухають на воду і намагаються не допустити такої ситуації, подібної до ситуації арабської весни. І
Станом на зараз Україна, оскільки Україна не могла використовувати цей чинник, тому що довгий час українське зерно було заблоковано, і контракт між Україною і Єгиптом був скасований, правда, за ініціативи єгипетської сторони, для того, щоб ми не платили неустойки, і це був такий жест доброї волі з боку Єгипту. Але в будь-якому разі станом на зараз Єгипет майже повністю залежний від Росії. Росія цим користується. Ясна річ, що ці гроші це невеликі порівняно з американською військовою допомогою і тою співпрацею системною, яку здійснює американців, але якщо розглядати її як оборудку, як трошечки покласти в кишеню той чи інший міністр оборони, президент, там ще декілька високоповажних осіб, то в принципі воно виглядає таким вже і неможливим. Пане Ігоре, буквально хвилина лишається, але якщо припустити, ну, бо розуміємо, що тут дійсно немає до кінця доказової бази, але припустімо, що це так. Росія шукає партнерів в Єгипті, тому що бракує інших, чи тому що, ну, нібито не так очевидно, а відтак і не знайдуть? Наскільки я розумію, Росія шукає партнерів деінде. Тобто вони так само, в принципі, їхня поведінка схожа на поведінку наших партнерів, які також шукають зброю радянських зразків там в будь-яких країнах. І для того, щоб постачати Україні, те саме робить Росія. Почули. Дякуємо вам за коментар. Ігор Семиволос, ще раз нагадаю, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, щойно з нами на відеозв'язку.